Хочу вам представити ще одного учасника Євромайдану. Вітаю, представтесь, будь ласка. Добрий день, мене звати Тетяна. Я з Київської області приїхала на Майдан. Дякую, Тетяна. Маєте що сказати Україні? Да, я хотіла б звернутися до українців і до нашої влади. В ту ганебну ніч, коли було побиття студентів, мій син міг бути там, на тому місці тих дітей. І тому я сьогодні з цим, тим, що я написала, зверненням до влади. І я хочу сказати, звернутися до них. Хлопці, якщо матері, жінки і бабусі вийдуть на передову, то вам ваш Беркут покажеться дитячим лепетом. Тому ми сьогодні будемо стояти тут за наших дітей. І щоб ви знали, що ніколи і ніхто не буде не ображати, не принижувати, не бити наших дітей. Дякую вам, Тетяно. Віримо в побіду. Не то, що віримо, ми впевнені в цьому. Дякую, дуже дякую.